Про що ви хотіли поговорити? А що? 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 Що в кіно? Поки наші Збройні Сили України дають тягла окупантам, кіноіндустрія України також набирає обертів і випускає аж дві кінострічки цього тижня. Битло любить, коли нижчі опускають вищих. Першою ми розглянемо кінострічку Тараса Бонюка «Патерн». Так-так, прізвище вам не почулось. Всі думають, що це син Богдана Бонюка. В принципі, він і є сином Богдана Бонюка, але не актора. Гаразд, вертаємось до фільму. Дія кінострічки відбувається на студії, де проходять зйомки реаліті-шоу «Я ревную». Керівництво каналу, що замовило шоу, незадоволено рейтингами та наполягає на збільшенні градусу провокаційності. Продюсер та режисер шоу Антон вимагає від учасників розігрувати сцени ревнощів на грані фолу. На знімальному майданчику ситуація виходить з-під контролю. Слухайте, ну стрічка реально достойна, тому я однозначно на неї піду. Та ще й українська, ох... Я дуже-дуже боюся, що станеться щось погане. Роуз! Йохане, баба, я чуть не всрався! Вибачте, де ж так людей лякати? Сюжет фільму мене явно зацікавив. Психіатр Роуз стає свідком химерного випадку за участі своєї пацієнтки, після чого з нею починають відбуватися дивні речі, які бачить лише вона. З часом вона впевнюється, що її переслідує щось надприродне та дуже лихе. Чому зло обрало її? І чи зможе вона протистояти цій силі? Ну, після такого я сьогодні точно не засну. Мам? Що він зробив, що ви його запідозрили? Справа не в тому, що він зробив, а в тому, як зробив. І як він це зробив? Дуже... підозріло. Ясно. Агата Крісті зі своїм Еркюлем Пуаро курить в куточку. Адже тут назріває новий детектив з елементами комедії. Лондон, район Вест-Енд. 1950-ті роки. Убивство голівудського режисера зриває плани щодо екранізації успішної п'єси. За справу беруться втомлений від життя інспектор Стопарт у ролі Сема Роквелла і завзята початківиця констебель Сталкер, яку зіграє Сірша Роман. Розслідуючи вбивство, вони опиняються у вирі заплутаної детективної історії, яка відбувається у мерзенно-гламурному підвалі театру. А історія дійсно цікава. Я однозначно піду. І вам теж рекомендую. Да, голосніш. Бо тут меца форта, то меца п'яна. Друзі, не забувайте за лайк, підписку і коментар. Ну і поки за вікном йде війна, і москальня намагається присвоїти собі не тільки території, але й історію та культуру, або ж її цинічно знищити, то дана стрічка режисера Сергія Буковського в «Сільвестров» просто необхідна на наших екранах. І тут я без жодних вагань рекомендую на неї піти. Чому, запитаєте? Адже дана стрічка розповідає про українського композитора видатної фігури сучасної класичної музики Валентина Сільвестровича, експериментатора, який дратує ував радянський режим та визнаного класика, музикою тиші, якого захоплюється увесь світ. Цей фільм – спостереження, сповідь, але передусім історія великого таланту, що розгортається на тлі непростих часів. Тож, не вагаючись, рекомендую вам сходити на дану стрічку. Я вб'ю тебе! Це було зізнання. Друзі, на сьогодні все. І достойних фільмів у кінотеатрах, як ви бачите, цього тижня навалом. Тож, якщо вам сподобався випуск, підтримайте нас лайком, підпискою і коментарем, аби популяризувати український Ютуб. Ну, а якщо ви хочете стати нашим другом, то підтримайте нас за посиланням у коментарях. Не забувайте донатити на ЗСУ і підтримувати економіку України. Разом до перемоги! Слава Україні!